ЗНО на старті. У вівторок розпочнеться основна сесія для абітурієнтів. На Дніпропетровщині українську мову і літературу складають більше як 19 тисяч людей. Це на 2 тисячі менше, ніж торік. Всього по області працює близько 80 пунктів тестування. Початок іспиту об 11-й. З собою необхідно взяти запрошення, перепустку, сертифікат учасника та паспорт. Всього в екзаменаційному бланку 58 завдань. Максимальна оцінка – 104 бали. Результати тестування будуть відомі вже 15 червня. Ніяких щитуваних матеріалів, починаючи від розумних годинників, чи то виключені навіть телефони, флеш-карти і тому подібне не може бути з дитиною, навіть якщо мобільний телефон буде виключений. Дитина буде вилучена із аудиторії і її тест буде анульований.